Доброго ранку, 7.30. На Суспільного мовника я Поділля, випуск новин, понеділка, 16 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в обласному центрі, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, загиблих і травмованих немає. Нетверезих водіїв у Хмельницькому поліція виявила трьох. Порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 43 випадки. На службу 102 надійшло 66 викликів. Містяни, каже інспекторка патрульної поліції, скаржилися на галас вночі, паятики в громадських місцях та сімейні конфлікти. Четверо дітей народилися сьогодні вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це два хлопчики та дві дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів. На мітинг під стіни школи сьогодні виходять батьки учнів Китайгородського навчально-виховного комплексу Кам'янець-Подільського району. Голова батьківського комітету Руслан Гержук розповідає, батьки вимагають звільнити з посади директора навчального закладу Володимира Білозьорова. Каже, занедбали господарювання та несумлінне виконання службових обов'язків. Руслан Гержук додає, 58-річний директор неодноразово погрожував закрити школу, не зважає на прохання батьків, не проводить робочі наради з вчителями та не бере участі в шкільному житті. Проживає він у Кам'янці-Подільському на роботі, каже голова батьківського комітету, перебуває годину-дві. А останнє рішення сесії селищної ради про перейменування навчального закладу в ліцей імені колишньої директорки Ольги Борейко проігнорував. Зі слів Руслана Гержука, про мітинг та свої вимоги батьки 57 дітей виклали в письмових заявах до селищної ради та районного відділу освіти. Хмельниччина не має боргів з виплат чорнобильцям. Про це каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик. За його словами, виплати проводяться з державного та місцевого бюджетів. Вони отримують різноманітні і одноразові виплати, і окреме пенсійне забезпечення дещо підвищених розмірів, відповідно і додаткові пенсії, є відповідно одноразові допомоги. Також є в нас обласна програма соціального захисту населення, яка передбачає надання одноразової грошової допомоги. Щороку область отримує близько 18 мільйонів гривень з Чорнобильського фонду на соціальні програми. На обліку пільговиків в єдиному реєстрі перебуває 6,5 тисяч чорнобильців Хмельниччини, каже Микола Дідик. Є програма дороговартісного лікування, яка передбачає надання при певних умовах допомоги таким громадянам. Є і ліки, їм окремо оплачуються за пільговими рецептами. Тобто є якби сьогодні таких багато програм. Зрозуміло, що можливо вони десь не є в такому на достатньо фінансовому рівні, в підвищених розмірах, але все рівно вони сьогодні справно виплачуються. 75 жителів області, позбавлених батьківського піклування, отримали кошти в 2019 році на придбання власного житла. Про це повідомила начальниця служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур. За її словами, з 2015 року діє програма про виділення субвенції про придбання житла для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Розповсюджується вона на людей віком від 18 до 23 років. В цьому році вона трошечки модифікована, ця програма, оскільки дозволено давати компенсацію, щоб діти купляли самі собі це житло. За ці кошти вони можуть купити тільки житло. Вони собі підбирають в межах Хмельницької області. Вони собі підбирають житло, чи це місто, чи це село. Вартість відповідно до розрахунку по формулі 354 тисячі. В цьому році у нас уже виділені кошти на всі райони, на 75 чи квартир, чи будинків, 75 особ. На сьогодні куплено уже 23. Ще не отримали кошти на рахунок діти 18-го, оскільки в нас були додаткові кошти. Сьогодні в області діє 22 будинки сімейного типу і 131 прийомна сім'я, де виховуються діти, позбавлені батьківського піклування, додає Ніна Магур. Нові тарифи на послуги з постачання теплової енергії та гарячої води діятимуть в нетішенні з початку 2020 року. Про це каже заступник міського голови Іван Романюк.
За його словами, населення міста платитиме 196 гривень 90 копійок за одну гігакалорію за послуги з постачання теплової енергії. Це на 9 гривень 31 копійку більше. За один кубометр постачання гарячої води за умови підключення рушникосушильників ціна зросла на гривню 92 копійки і становить 22 гривні 31 копійку. Без рушникосушильників в оселях нетішинці платитимуть 21 гривню 48 копійок. Це на гривню 89 копійок більше. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі о 8 годині.